Ця книжка для мене в першу чергу є заклик до громади спілкуватися про проблеми архітектури. Тобто, можливо, про архітектуру сказати буквами, словами, а можливо сказати своїми роботами. От я як архітектор висловив свою таку запросини до суспільства поговорити про проблеми архітектури. Це мій творчий доробок за 30 років діяльності в місті Хмельницькому. Ось і це такий підсумок, мабуть, якийсь проміжний етап в творчому житті. В першу чергу архітектура – це мистецтво. Це Богом дане способність, здатність створювати.